Ця вся земля, значить, це трактори очищали цю всю, поглиблювали цей канал. Ми ж це будемо її забирати, це, ну, з двох сторін. Потім, коли там трактор очищав біля дамби, і вся вода собі знайшла русло під дамбою, і ми от її змусили засипати це все глиною, трамбовувати. Це, там давали такі бетонні такі, спеціальні ці споруди, що воно лети тоді, бо русло було розмило, і ми змушені таким чином не тільки його направити в правильне русло, щоб отримати течію.